Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як я об'єднав паяльник SH72 і такий паяльний фен в один пристрій, який ви бачите на цьому відео. Я б просив не брати це відео всерйоз, адже краще присклати гроші і купити нормальну паяльну станцію, але якщо ви, як і я, маєте паяльник і фен окремо і вам це мішає, я буду радий допомогти вам своєю ідеєю. Отже, загалом моя ідея була в тому, щоб сконструювати корпус, в якому будуть міститися дві плати. Одна плата це буде блок живлення для паяльника, а друга плата це буде плата для паяльного фена, яку ми трошки модифікуємо, щоб можна було вивести окремо три кнопки і індикатор. На відео ви могли побачити зелений і синій прямокутник. Ці прямокутники відтворюють площу і об'єм, які займають наші плати всередині корпусу. Я не буду зосереджувати увагу на детальних налаштуваннях 3D принтера, скажу лише, що потрібно виставити параметри, які комфортні особисто для вас по часу і для вашого принтера. Особисто в мене стоїть висота шару 0,3 мм, заповнення 100% і ширина лінії 0,6, що відповідає діаметру мого сопла 0,6. Я зробив 3D-модель досить масивною, з товстими стінками, тому ви можете збільшити кількість периметрів, щоб зекономити час друку і відключити підтримки, адже там вони абсолютно не потрібні. Далі нам потрібно буде модифікувати рідну плату фену, а саме випаяти індикатор і три кнопки. Також на платі є GX8 роз'єм. Я не зміг його випхати, тому мені довелося відрізати кабеля і наростити їх. Рідної довжини ніжок індикатора не вистачає, щоб його нормально закріпити на нашому кріпленні, тому я вирішив наростити їх з допомогою ніжок резисторів, які китайці мені послали по помилці. Тому нарізаємо їх, даємо флюз і припаюємо. Далі можна почати кріпити все на макетну плату. Я використовую макетну плату 2х8 см, на ній якраз ідеально вміщається наш індикатор і три кнопки 12х12 мм. Їх потрібно розставити так, щоб вони без проблем залазили в наше надруковане кріплення. Далі нам потрібно постійно приміряти, стараючись поставити індикатор рівно і щоб він не перекошувався, і його ніжки вільно ходили по отворам макетки. Далі потрібно поставити нашу надруковану модель лицевою стороною до чогось рівного і притиснути індикатор, щоб він став рівень з товщиною. І лише після цього можна загнути ніжки індикатора в різні сторони і запаяти. Якщо ви друкуєте грубим соплом, як і я, 0,6 мм, то вартує почистити отвори перед тим, як закручувати гвинтики, щоб вони закрутилися без лишніх зусиль. Я використовую гвинтики М2,5 довжиною 5 мм. Для кращої надійності я промазав все також суперклеєм. Перевіряємо, чи кнопки нажимаються вільно і немає ніяких дефектів, і можна вважати етап завершеним. Починаємо перепаювати провода. Я використовую ось такий кабель, який продається на AliExpress, і після його покупки вам його вистачить на 2 життя. Він добре лудиться і можна паяти прямо з ізоляцією. Тому нарізаємо собі необхідну кількість проводів довжиною приблизно 10 см. Це досить клопіткий процес, але загалом нічого важкого немає. На жаль, я не зняв на відео, як я все розміщав в корпусі, але там все повинно бути інтуїтивно зрозуміло. Наше кріплення кріпиться до нижньої кришки двома винтиками М3 довжиною 8 мм. Потім підставку, яка йде в комплекті, потрібно відкрутити від оригінального металевого кріплення і прикрутити на наше власне, використовуючи оригінальні саморізи. Ну і в фіналі у нас вийшло щось таке. Файли формату STL я залишу в описі під відео. Дякую, що додивились відео до кінця, і до зустрічі!